Дивіться сьогодні в програмі. Гаряча осінь у Яблуневому саду. Відбувся другий етап 23-ї галузевої спартакіади. Ще раз про зручності і переваги користування особистим кабінетом споживача. Певно, всі учасники 23-ї спартакіади обласної організації профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості України на доброму рахунку у богів-олімпійців. Для другого етапу змагань їм дістався, мабуть, останній у цьому році по-літньому теплий день. А якщо врахувати, що всі атлети прибули до лікувально-оздоровчого комплексу «Яблуневий сад» із великим бажанням перемогти, то пристрасті у спортивних баталіях обіцяли бути по-справжньому гарячими. Зрештою, так воно й вийшло. Тож усі, хто спостерігав за ходом поєдинків, теж здобули свою порцію адреналіну. Не кажучи вже про учасників змагань, які, незважаючи на вихідний день, викладались на повну силу. Всі ці спортсмени 5 днів на тиждень ремонтують електромережі, сидять за комп'ютерами, стоять біля верстатів. Жоден з них не займається спортом професійно, хіба що після роботи відвідують спортзал або ганяють м'яча на футбольному полі. Однак саме в цьому найбільша цінність таких змагань. Тут не ставлять світових рекордів і не демонструють людських надможливостей. Є просто тріумф активного способу життя, що робить його, це життя, більш наповненим і щасливим. Можливо, десь їм бракує відточеного професіоналізму, але цей брак вони з надлишком компенсують емоційною напругою та щирим бажанням перемогти. Тут немає місця сумнівним препаратам, кулуарним домовленостям і грі в піддавки. А єдиний допінг – щирі оплески товаришів за красивий гол або влучно зроблений постріл. Вітаючи учасників змагань зі спортивним святом, усі його організатори бажали їм натхненної боротьби та чесної перемоги. Хочу побажати вам вдалого дня, досягнень, ну і щоб ви змогли себе найкраще проявити. І подяка велика організаторам цього заходу. Незаповнені суддівські протоколи нетерпляче чекали на імена переможців, які будуть вписані після підбиття підсумків змагань. А новенькі кубки зваблювали блиском кожного, хто проходив повз них. Понад 220 спортсменів об'єднав цей другий етап спартакіади. Вони представляли всі реми, дирекцію компанії, департамент високовольтних електромереж, а також публічне акціонерне товариство «Укрелектроапарат». Сьогодні ми проводимо другий етап, і ми, звичайно, повинні висловити подяку нашим працівникам, нашим членам профспілки за їхню активність, ту, яку вони проявляють при проведенні наших заходів. І одночасно ми повинні подякувати керівникам наших підприємств галузевих, керівникам відокремлених підрозділів ПАТ «Хмельницького обленерго». Особливої уваги та вдячності заслуговує наші соціальні партнери. Це керівники товариств ПАТ «Хмельницькобленерго», виконуючий обов'язки генерального директора Козачук Олег Іванович та Косковецька Євгенія Станіславна, голова правління ПАТ «Укрелектроапарат». Вони з розуміння ставляться до проведення заходів, які проводить обласна галузева профспілка. Разом з тим вони являються і спонсором в наданні фінансової підтримки при виїзді нашої команди на заходи галузевої профспілки. Ми проводимо нашу чергу спартакіаду цього року в два етапи. Перший етап спартакіади відбувся в травні цього року. 6 видів спорту, передбачених програмою проведення першого етапу. Загалом буде проведено змагання 6 видів. І ось сьогодні, в суботу, ми проводимо наш другий етап фінальних змагань 4 видів спорту. Це міні-футбол, плавання, стрільба та більярд. Масовість – ось основна відмінність цієї спартакіади. В першому етапі змагань, який відбувся у травні, взяли участь 270 спортсменів. Тепер теж понад 200. З кожним роком зростає кількість колективів, які приймають участь в наших спортивних заходах. І переможці першого етапу фінальних змагань прийняли участь в спортивних змаганнях галузевої профспілки, яка відбулася в червні в селі Коблєво Миколаївської області.
Звичайно, ми отримали масу, наші люди отримали масу задоволень від тих подій, від тих заходів, які були проведені галузевою профспілкою. На зручному штучному покритті стадіону 18 команд завзято з'ясовували, хто з них найсильніший у міні-футболі. Азарт на полі та на трибунах буквально зашкалював. А перемогла в цьому виді спорту команда Старокостянтинівського РЕМ. Друге місце – за спортсменами Теофіпольського РЕМу. Третє – Ярмолинецького. Черговий раз приїхали на спартакіаду працівники енергетики електричної промисловості області. В другому етапі участвують команди футбол, плавання, стрільба і більярд. Привезли всіх працівників, щоб які помімо основної роботи могли трошки показати себе і в спортивному житті, трошки отримати розрядку. Прекрасно, що черговий раз це проводиться на такому прекрасному стадіоні, який в нас є в Яблуневому саду. Поле чудове, атмосфера чудова, спортивні, всі заряджені. Будемо змагатись, будемо старатися йти до перемоги. Грали з Городоцьким РЕМом, здобули перемогу 5-0. Хоча суперники молодці, важко було нам. Хорошу гру, до речі, показала і команда дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго». Виграши у футболістів ПАТ «Укрелектроапарат» із рахунком 2-1. Цікаво, захопливо відбувалися баталії за більярдним столом. Тут першість вибороли спортсмени ПАТ «Укрелектроапарат». Друге місце посіла команда Хмельницького міського РЕМу, а третє – Красилівського РЕМу. Стримані, але все-таки емоції вирували і на вогневому рубежі змагань. Найкращу підготовку зі стрільби продемонстрували спортсмени Кам'янець-Подільського РЕМ і опинилися на першому місці в турнірній таблиці. Визначальною тут стала феєрична перемога в особистому заліку інженера з організації експлуатації та ремонту розподільчих мереж Кам'янець-Подільського РЕМ Андрія Смолянінова, недавнього учасника АТО на сході України. Андрій влучив у три десятки та дві дев'ятки, 48 очок із 50 можливих. Ми зараз проводимо нагородження переможців в змаганнях стрільби. І приємно те, що сьогодні у нас переможцем вийшов в змагання стрільби працівник Кам'янець-Подільського району електричних мереж Смолянінов Андрій. І приємно, як кажуть, те, що він у нас є не тільки переможцем наших спортивних змаганнях, він був активний учасник антитерористичних подій на сході нашої держави. Дякувати Всевишньому, що він нам повернувся живим і здоровим. Побажаю йому гарного здоров'я, міцного вам, вашій сім'ї, ну і нових спортивних звершень, як кажуть, на нашому колективі, в нашій власній галузевій проспілці. Хай вам щастить по житті. Не було такого дня, щоб директор чи ми всі не знали, значить, долю самого нашого бійця. А сьогодні відрадно, радісно дуже те, що він все те, що ми вложили в нього, він нам віддячив перемогою. Зайняв перше місце по стрільбі. Друге і третє місця у змаганнях зі стрільби посіли команди ПАТ «Укрелектроапарат» та дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго» відповідно. Чимало спортсменів зібрав і басейн. В результаті запеклої боротьби на водних доріжках першість розділили команди Старокостянтинівського РЕМ та Хмельницького міського РЕМ. За результатами двох етапів спартакіади верхівка турнірної таблиці виглядає так. На першому місці команда дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго», на другому – ПАТ «Укрелектроапарат», на третьому – Старокостянтинівський РЕМ. Четверте місце посідає Хмельницький міський РЕМ, а замикає п'ятірку лідерів – Летичівський РЕМ. Для комфорту споживачів електричної енергії компанія «Хмельницькобленерго» впровадила новий з цілодобовою підтримкою веб-сервіс «Особистий кабінет побутового споживача». Цей сервіс є безкоштовним і надається через зручний та безпечний веб-базований ресурс до особового рахунку споживача. Використовуючи його, ви у будь-якому місці України можете отримати інформацію про стан особового рахунку, внести покази лічильника, перевірити правильність нарахування та здійснити платіж за спожиту електричну енергію.
Для цього вам потрібні лише персональний комп'ютер із доступом до мережі інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Особистий кабінет є зручним, ефективним та безкоштовним сервісом керування розрахунками за електричну енергію. Даний сервіс забезпечує ефективну взаємодію споживача та енергопостачальної компанії. Зручності та вигоди цього сервісу відчули вже тисячі зареєстрованих клієнтів. Якщо ж ви, шановний абоненте, з якихось причин ще не відкрили свій особистий кабінет побутового споживача, люб'язно пропонуємо вам зробити це, ознайомившись зі спеціально підготовленою для вас покроковою інструкцією з реєстрації. Для отримання доступу до особистого кабінету при первинному вході в систему необхідно пройти реєстрацію. Для цього на головній сторінці особистого кабінету натисніть «Зареєструватись». Реєстрація користувача відбувається в три етапи – ідентифікація споживача, створення облікового запису користувача та підтвердження реєстрації. Для ідентифікації споживача необхідно обрати відповідний район електричних мереж, ввести особовий рахунок споживача без додаткових символів та суму останньої оплати. Система проведе ідентифікацію, тобто перевірить відповідність введених вами реквізитів з даними бази даних «Хмельницькобленерго». Наступний крок, якщо інформація введена правильно, це створення облікового запису користувача особистого кабінету. На сторінці створення облікового запису нового користувача необхідно ввести логін, тобто ім'я для входу в систему, пароль та підтвердження паролю для виключення неправильного його введення і адресу електронної поштової скриньки для зворотного зв'язку. На цю адресу ви отримаєте інструкції для завершення реєстрації. Обов'язковий крок для створення облікового запису користувача – це ознайомлення та прийняття угоди користувача. Якщо ви не згідні із угодою користувача, то створення облікового запису користувача системи неможливе. Далі натисніть кнопку «Створити обліковий запис». Якщо при реєстрації у вас виникли запитання чи проблеми, заповніть, будь ласка, форму листа. Завершальний крок реєстрації – це підтвердження. На вашу адресу електронної поштової скриньки буде надіслано інформацію щодо підтвердження реєстрації. Будь ласка, перейдіть за вказаним посиланням для завершення реєстрації. А нещодавно безкоштовний, зручний та безпечний інструмент для самостійного управління розрахунками за електричну енергію отримали і споживачі юридичні особи, підприємства, малий бізнес, різноманітні установи. Це особистий кабінет юридичного споживача. Компанія «Хмельницькобленерго» пропонує новий сервіс для споживачів юридичних осіб. Це онлайн-сервіс, який орієнтований для всіх видів бізнесу, для малих підприємств, великих організацій, а також для, може бути цікавий для різних установ, державних установ і аналогічних організацій. Він подібний тому сервісу, який вже певний час працює, надає послуги для побутових споживачів. Тепер така можливість надана і для бізнесу. Суть сервісу у тому, що кожен споживач отримує можливість працювати, бачити стан свого рахунку і надсилати звітні документи через інтернет і отримує онлайн-сервіси. Простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, постійний розвиток та цілодобова підтримка сервісу забезпечують комфорт та зручність споживачам, юридичним особам при здійсненні взаємодії із ПАТ «Хмельницькобленерго». Всі споживачі, яким буде необхідна допомога, зможуть звертатися за безкоштовним номером 0800 50 50 62 та нажати цифру 0 для з'єднання з оператором, можуть отримати необхідну відповідь для допомоги при реєстрації в особистому кабінеті та супроводі. Оператори кол-центру цілодобово готові та раді надати вам будь-яку допомогу та відповісти на питання щодо роботи особистого кабінету юридичного споживача.